вітання. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні ми будемо спілкуватися на дуже цікаву тему. Гість програми Шевчук Владислав Валерійович, викладач кафедри прикордонної служби Національної академії Державної прикордонної служби. Доброго дня. Ми з вами будемо сьогодні розповідати про перспективи навчання у такому престижному закладі. Особливо, я думаю, зараз у час війни у людей дуже багато питань, дуже мало відповідей, тому ми будемо намагатися найбільш розширені відповіді давати на запити наших глядачів. Розкажіть, будь ласка, нам трошки про саме навчання в Академії Державної прикордонної служби. Дякую. Ну, перш за все, хочу сказати, що Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького – це сучасний, вищий, провідний військовий навчальний заклад, єдиний на просторах України, який здійснює забезпечення професійну підготовку офіцерів-прикордонників для Державної прикордонної служби України. Навчання в Національній академії проводиться за денною формою навчання і триває 4 роки. Курсанти в академії навчаються за наступними спеціальностями. Це може бути філологія, психологія, електронна комунікація та радіотехніка, правоохоронна діяльність або безпосередньо безпека державного кордону, яка є основною специфікацією Національної академії Державної прикордонної служби України. Відповідно, по закінченню навчання всі випускники академії отримують первинне військове звання лейтенант та забезпечуються 100% працевлаштуванням. Хочу також зазначити, що навчання в академії є абсолютно безкоштовним. Всі курсанти перебувають на повному державному забезпеченні, що це означає? Насамперед, це безкоштовне проживання у академічних гуртожитках, які оснащені на даний момент всіма умовами для проживання. Це трьохразове харчування, це забезпечення військової форми одягу згідно норм та медичним забезпеченням. Ну і також, звичайно, це грошове забезпечення, яке курсанти отримують щомісяця, в залежності від рейтингу свого навчання. Чим краще курсант навчається, відповідно, тим більше надбавки до грошового забезпечення він отримує. Я думаю, зараз було дуже багато здивованих глядачів, коли почули, що навчання абсолютно безкоштовне. Так. Розкажіть, будь ласка, і хлопці, і дівчата можуть вступати, так? Яких вікових категорій? Так, до Національної академії можуть вступати як хлопці, так і дівчата. Приймаються всі громадяни України віком від 17 до 30 років, які мають повну загальну середню освіту. Супер. А якщо хочуть як другу вищу освіту? Є така можливість? Так, є можливість вступати. Відповідні створені конкурсні умови теж проходять і можуть вступати до Національної академії. Дуже класно. Я думаю, що під час війни головне питання, що, напевно, люди бояться йти вступати, тому що думають, що це їх зобов'язує йти воювати. Ну, дивіться, з приводу цього питання, що я хочу сказати. Перш за все, навчання триває 4 роки. І всі ми віримо, що за ці 4 роки однозначно буде перемога, в нашій країні настане мир. І поряд з цим хочу зазначити, що випускники академії не призначаються на первинні офіцерські посади у зону бойових дій. Всі вони призначаються на мирну ділянку, лише за особистим бажанням випускника він може написати рапорт та бути призначеним безпосередньо вже в зону бойових дій. Як взагалі вступити у заклад? Чи є якась конкурсна основа? Чи є якісь там іспити і тому подібне? Ну, варто сказати, що вступ в академію не займає якихось великих проблем. Перш за все, потрібно звернутися до місцевого центру комплектування прикордонного, вони в основному знаходяться при прикордонних загонах. Відповідно, там подаються заяви, вони надають всю інформацію, які документи потрібно їм надати. Складається навчальна справа по абітурієнтам, які хочуть вступити, і ці справи передаються в академію. В академії вже безпосередньо перевіряється наявність всіх довідок, які необхідно. Також, перш за все, це проходить медичне обстеження. Вступник, які хочуть вступити, медичне забезпечення. Якщо у них все добре зі здоров'ям, в подальшому вони здають фізичну підготовку. Після цього ще також передбачено психологічну перевірку і враховується також мультинаціональний тест. Складається загальний рейтинг курсантів і вже по рейтингу зачисляються до Національної академії. Дуже легкі умови, як на мене, для такого закладу. От ви як викладач, розкажіть, як ви бачите самі по студентам, по тим, хто навчається в закладі, які, можливо, дисципліни, які кафедри їм найбільше до вподоби? Ну, як викладач, я ще хочу сказати, що основна кафедра, звичайно, це кафедра прикордонної служби, адже це основа самої службової діяльності прикордонників. Тут навчають курсантів від
прикордонних нарядів і до, ну, як нести службу в цих нарядах, і вже до безпосередньо керівництва та планування всієї службової діяльності прикордонного підрозділу. Адже наші випускники академії, вони призначаються на первинні офіцерські посади. У них вже в підпорядкуванні буде персонал, і вони будуть забезпечувати саме охорону державного кордону, що є надзвичайно важливим. І більшість, звичайно, їм подобається ця прикордонна служба. Ось такі серйозні у них вже будуть повноваження так, після завершення навчання. От до вас чисто по-людськи питання. Чому б ви порадили навчатися саме у цьому закладі? Чому саме академія? Ну, перш за все, перевага, на мою думку, з цивільними вузами – це те, що в академії, після завершення навчання в академії, не потрібно переживати, куди піти працювати. Всі 100% будуть працевлаштовані, забезпечені посадами на відповідних підрозділах охорони державного кордону чи в органах. Всі будуть працевлаштовані. Потім навчання в академії – це забезпечення житлом. Зараз, самі знаєте, складний час, дуже важко і коштовно, великі затрати на оренду житла. Тому проживання в академії абсолютно безкоштовне, і це є також перевагою. Ну і, звичайно, це кар'єрний зріст. Кар'єрний зріст. Офіцери, якщо по службі все складається, вони якісно виконують ті обов'язки, які на них покладаються, не стоять на місці, а постійно ростуть по кар'єрі. Бути охоронцем рубежу – це взагалі дуже престижно не тільки у військовий час, так, у воєнний, а і у, коли у нас все добре. Розкажіть про переваги такої професії. Що воно виховує у людях? Ну, перш за все, прикордонник – це людина, яка перша, яка стоїть на державному кордоні, забезпечує захист та охорону. Це та людина, яка перша зустрічає громадян, які їдуть в Україну, та проводжає тих громадян в Україну. Це людина, яка перша зустрічає ворога, як це відбулося на Луганщині 24 лютого 2022 року, приймає бій і, відповідно, дає можливість іншим підрозділам прийти у бойову готовність. Тобто це надзвичайно престижно, це виховує у кожній людині відчуття відповідальності за інших людей насамперед. Ну і, звичайно, це саморозвиток. От скільки років ви вже в прикордонній справі? Ну, я з 2005 року по 2009 навчався в академії, а з 2009 року по 2023 рік проходив службу в Луганському прикордонному загоні, пройшов, як то кажуть, АТО, ООС, і безпосередньо зустрів війну, будучи начальником одного з прикордонних підрозділів на Луганщині. За що любите цю професію? Люблю цю професію за те, що, ну, як правильно сказати, я можу втілити свої думки та бажання, забезпечити контроль за людьми і виконати ті завдання, які на мене покладаються. Це, ну, цікаво, це не сумно, це постійна активність, постійний рух. Таким величезна чином. Відповідальність. І величезна відповідальність, так. Не тільки за охорону кордону, а й за людей, які перебувають у підпорядкуванні. Ну, бачачи ваш досвід, зрозуміло, чому ви викладач і чому ви можете навчити підростаюче покоління. Можливо, наостанок ще нашим глядачам щось хочете додати, розповісти? Ну, що можна додати? 14 грудня в академії планується День відкритих дверей, тому якщо ви бажаєте, роздумуєте, хочете подивитися, як це все відбувається в академії, класи, як проходить навчання, де проживають курсанти, ми запрошуємо, я від імені керівництва академії запрошую вас приїхати та подивитися ці всі умови, які створені для навчання та проживання курсантів. Я впевнена, що багатьом це все сподобається, і багато хто вирішить обрати собі саме таку професію до душі, і саме цей навчальний заклад. Що ж, це була програма «Громадський контроль». У нас у гостях був Шевчук Владислав Валерійович, викладач кафедри прикордонної служби Національної академії Державної прикордонної служби. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе, і все буде Україна!